У липні 2014 року, після катастрофи малайзійського Боїнга, внаслідок якої загинуло 298 людей, російське Міноборони представило на прес-конференції кілька супутникових знімків. На одному з них, датованому за версією міністерства 17 липня, у районі населеного пункту Зарошинське, можна побачити два українські зенітно-ракетні комплекси «Бук». Звідси, на думку російської сторони, із урахуванням дальності стрільби, українські військові могли збити «Боїнг». На іншому зображенні, знятому в тому ж районі день по тому, ЗРК «Бук» вже відсутні. Команда з 10 експертів ресурсу журналістських розслідувань «Bellingcat» проаналізувала три знімки, представлені російським міністерством, та дійшла висновку, що зображення були графічно оброблені у фотошопі. За допомогою методу аналізу рівня помилок спеціалісти виявили, що на знімках були додані деякі елементи. На одному – хмари, на іншому – з високою ймовірністю – ракетні комплекси. 21 липня 2014 року Міністерство оборони Російської Федерації представило світовій спільноті відредаговані та неправдиво датовані супутникові знімки для того, щоб звинуватити українську армію в катастрофі MH17. Проаналізувавши знімки, на яких зображений український бок, команді експертів вдалося встановити, що їх зробили не в липні, а майже на місяць раніше. Такого висновку вони дійшли, порівнявши рослинний покрив та структуру поверхні територій на супутникових знімках сервісу Google Earth. Мені здається, що треба все це сприймати в контексті інформаційної війни, яку веде Росія, і як Кремль намагається обдурити або просто заплутати публіку. Розслідування Bellingcat викликало у західних ЗМІ великий резонанс. Щоправда, вже за кілька днів після його публікації одразу декілька спеціалістів у галузі аналізу графічних зображень висловили сумнів з приводу точності та професіоналізму цієї експертизи. Так званий аналіз рівня помилок – це суб'єктивний метод, який використовують любителі. Він не є науковим. Крім того, під час аналізу знімків співробітники Bellingcat зовсім не дотримувалися правил використання програми. Вони наполягали на власній інтерпретації, ігноруючи всі можливі факти та вказівки. У тих, хто застосовує подібний метод, виникає занадто великий простір для інтерпретацій. Це ворожіння на кавовій гущі. З наукової точки зору на результати такого аналізу не можна покладатися. На думку Єнса Крізе, зауваження про застосування фотошопу у метаданих знімків нічого не доводить. Адже російська сторона могла використовувати фотошоп, наприклад, для додавання текстових пояснень. А як відреагували на критику власне творці звіту? За коментарем ми звернулися до Тімі Аллена, який брав участь у розробці цього проекту. Звісно, у мене немає жодних сумнівів з приводу компетентності пана Крізе. Він професіонал, аналіз графічних зображень – це його робота. Щоправда, в мене виникло враження, що нашу доповідь не дочитало до кінця. Головний аргумент Крізе, на якому він базує свою критику, це використання методу аналізу рівня помилок. Однак цей метод ніяк не впливає на головний висновок нашого розслідування, що на цих знімках вказані неправильні дати. Однак критики вважають непереконливим метод порівняння зі супутниковими знімками, наданими ресурсом Google Earth, за допомогою якого Bellingcat встановив, що Міноборони Росії видало червневі супутникові знімки за липневі. Проблема в тому, що Google Earth покладається на постачальників, а вони надають величезну кількість знімків, частіше за все без зазначення точної дати, коли вони були зроблені. Іноді може йтися про часовий проміжок у декілька місяців. При цьому виставляється лише одна дата на всі зображення, зняті за цей період. Щоправда, експерти Bellingcat наполягають на точності цього методу і на тому, що дати на знімках Google Earth правильні. Ми в будь-якому разі доповнимо наші звіти даними, які підтверджують, що на знімках, наданих Google Earth, були вказані правильні дати. Ми доведемо це, виклавши оригінальні супутникові фотографії. Треба зауважити, що вони дуже дорогі. Цей знімок якраз за 17 липня. І тоді всі побачать, чи співпадає він з тим, який представило Міністерство оборони Росії, чи ні. Маркус Бенсман, репортер бюро журналістських розслідувань «Коректив», вирішив не покладатися на достовірність супутникових знімків. Минулого літа він та його колеги незадовго після трагедії вирушили в село Зарощенське.
Там я поговорив із мешканцями села, як з тими, хто виступав проти сепаратистів, так і з тими, хто їх підтримував. І всі мені сказали, що того дня з їхнього району ніхто не стріляв, і що того дня, 17 липня 2014-го, у полі не було ніяких буків. Підроблені супутникові знімки російською стороною чи ні, скоріш за все, стане зрозуміло вже у жовтні. Тоді будуть опубліковані остаточні результати офіційного розслідування катастрофи Боїнгу MH17.